Давайте. А ну по вайберу просто просканировать его нужно, да? Да, да, да. То есть 3 человека. Очень быстро. Спасибо огромное. Спасибо. Тетяна Стразіна – приватний підприємець. До Центру надання адміністративних послуг звернулась, щоб змінити місце реєстрації свого бізнесу. Поки там підійде моє місце, да, я можу займатися десь тут близько, займатися своїми справами. Написали, що номер талона мій, яка послуга, да, і місце по моїй очереді, номер 3. Я думаю, що це хвилин 10 займе часу. Дуже добре. Це добре, що так зараз є. Стати в чергу через чат-бот можна за будь-якою послугою Центру з надання адміністративних послуг. А ви підходите, отримуєте талон. На талоні за допомогою камер смартфона скануєте QR-код, який є внизу цього талону, і натискаєте бот-клієнт і почати. І сканується цей QR-код і розпочинається проходження вашої черги у цьому процесі надання адміністративних послуг. Перше сьогодні скористався чат-ботом Сергій Притуленко. Хлопець прийшов отримати довідку про відсутність у нього приватної земельної ділянки. СМС у мене прийшов із номером талона і послуга, яка мені буде надаватися. І поточне місце в черзі. Як завжди, черга дуже багато часу займає і зазвичай люди не дуже чесно себе поводять в чергах, але з цією функцією можна дотримуватися черги і не мати ніяких лишніх проблем з людьми. Записатися для отримання послуги можна як на поточний день, так і на наступні. У нас є попередній запис черги, але приходити всі ці смс-повідомлення будуть у день звернення громадянина. Якщо він записався на тиждень наперед, то він приходить на зазначену дату, зазначений час, і тоді вже починає працювати цей бот-клієнт. Сервіс «Чат-бот» надсилає повідомлення, в яких зазначається лише місце в черзі. У нас на послугу одну приблизно йде 15 хвилин, але деякі послуги можуть займати і 5 хвилин. Тобто людина може розрахувати, якщо у неї перед нею там 3 людини чи 2 людини, це приблизно буде півгодини або 45 хвилин. Нагадаємо, 26 вересня департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Станом на 10 жовтня чат-ботом скористалось 867 людей. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.